спрацював. Тобто у вашому координаторі. Я просто поясню, скільки за це люди звелись подяки. От я займався курованням місто Козицьовськ, Костопіль, Костопільський район, Острік, Острійська Риба. Так? Оце люди, з якими я працював, які були повідомлені про цю зустріч, і які були представлені на подяки тими людьми, які були середні райони. Мені не потрібна подяка, я ще раз сказала, ні в якому разі мені я просто подаю наше питання. Координація не потрібна, і мене, як уповноважену особу, повинен координувати голова виборчого штабу. Хто це буде? Я, звичайно, я був голова виборчого штабу. Виставіть, будь ласка, 5 виборчих округів, 5 уповноважених осіб. Невже це важко? 5 телефонів на раді? Ні, абсолютно, абсолютно не важко. Абсолютно, абсолютно. Я зрозумів. П'ять людей, це ваш конкурент? Чи у вас такий принцип? Самопоміч, сам дістався, сам прийти. Ну так, сам зробив, і воно так і є. Що сказала, що не принцип самопоміч? Візьми і зробив. Дізнався і прийти? Ви дізнався, інформація про збори десь була? Так, на Фейсбуці. Так. Ви не читаєте, ви не підписані на сторінку самопомочі? Я підписана на Фейсбук, але я зараз сіла до тебе. Я зрозумів. Я щиро вибачаюся, що так, така трапилась прикрість. Я думаю, що ми це спробуємо змінити в даному випадку. Тому що я знаю, да, ви були уповноваженою особою. Тобто, ну, я ж не скриваюся. Так, звичайно. Тобто, але я вам хочу сказати, чому таке сталося. Тому що в даному випадку є, ми вертаємося слово до слова «актив». Це ті люди, які активно координують навколо себе інших людей. Розумієте? Чому актив? Тому що ці люди беруть на себе відповідальність за роботу на якомусь конкретному участку, за які вони відповідають. Якщо людина бере на себе якусь роботу і її не виконує, то це не є актив, розумієте? Тому, можливо, із таких причин ви не попали в списки на нагородження. Хоча я кажу, що... Я ще раз кажу, пан Ігор, я не кажу за нагородження, кажу за запрошення на зустріч. Чекайте, у вас якийсь складується діалог, то може ви залишитесь на собі зробити? Так, давайте ми це питання потім попробуємо вирішити в якійсь приватній. Я вже вирішила, дякую, я почула до себе вашу правду. Добре, Юра, хочу все ж таки сказати. Юра. Я хочу трошки сказати про взагалі проблему партійного будівництва. Тому що у нас вся держава не робиться через одне місце, тому що партії всі узурповані і пішло-поїхало. Всі, від удару, від змінь. Тобто я там в області взяв якийсь керівник, ну, пан Ігор, ну, з друзями, партнерами по бізнесу, ну, домовились платно. Зробили велику роботу, молодці. Але треба, якщо ми далі хочемо рухатись, ми маємо чіткі правила, ми ж нами всіма визначити чіткі. Тобто, якщо ви пожертвували певну кількість коштів, ви маєте чітко, прозоро сказати, ми пожертвували на компанію, скільки коштів від такої команди. Якщо ми з вами пожертвували кожен по 100, 200, 300 годин роботи в полі, ми маємо про це написати, і це маємо буквально прозоро на тій самій групі в Фейсбуці, розумієте? Це перше. Друге, про повноваження. Тобто, так чи інакше, чи це волонтерський рух самопоміч, чи як би це не називалося, це все працює на політичний бренд партійний, і так чи інакше прийде до влади і буде міняти систему, і буде нести відповідальність за це все. І кожен волонтер, який буде приходити на нашу акцію, волонтерську під брендом самопоміч, потім йому будуть ніс тицяти, коли наш депутат щось неправильно в Києві зробить, або ми тут неправильно грошки поп'ємо, або не того, якого треба депутата в обласну раду делегують. Тому тут йде питання повноважень. Тобто ми маємо чітко визначити на рівні Львова, Києва. Тобто я дзвонив, ну, пройшло тиждень тому, так вийшло, що журналіст, який робив газету «Самопоміч» зі мною, член однієї організації, член організації «Пласт», і я до нього перезвонив, кажу, ми хотіли би додаток до газети робити в районі, бо всі розуміємо, що так чи інакше будуть рано чи пізно вибори, і треба людей інформувати. Бо ми побачили, що по селах дуже низькі, ну, результати, а там газета найбільш дохідна. Він мені що розказав? Каже, дзвони до керівника осередків, там Роман Кизима, здається. Я до нього подзвонив, він каже, що дивіться, станом на зараз є в Рівному, тільки в місті Рівному, організація «Самопоміч» громадська. Всі решта організацій по районах, чи як би інакше не хотілося, мусять їхати, ініціативні групи, мусять їхати в Львів на співбесіду з цим чоловіком, пройти семінар. Тоді за результатами цих всіх речей співбесід, там чи анкетка яка буде, чи ще що-небудь, тоді починається процес творення осередків. Я це розкажу. Ну, просто...